Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Арт-простір». Сьогоднішня наша гостя – чарівна солістка Закарпатської обласної філармонії та переможниця телешоу «Караоке на Майдані». Мирослава Швах-Пекар у нас в студії. Вітаю вас! Вітаю! Про вашу перемогу на такому популярному телешоу, ну, не говорили хіба що ліниві. Всі сайти рясніли інформацію про те, що Закарпатка перемогла на «Караоке на Майдані». От як вдалося потрапити на це шоу? Як взагалі вдалося виграти? Які емоції у вас після цієї події? Я їздила з особистою поїздкою в Київ. І в мене це була неділя, після обіду було дуже багато вільного часу до мого поїзда, який маршрутом Київ-Ужгород. І я гуляла Хрещатиком. Абсолютно випадково натрапила на знайому картинку, яку я колись вже десь бачила. Спочатку я навіть не зрозуміла, що це таке. Багато людей, натовп зібрався, перев'язана таким гарним бантиком машина. І я думаю, треба підійти. І тут мене як ніби осяяло. Я зрозуміла, що це «Караоке на Майдані». 10 років тому назад, ще будучи студенткою, це було так актуально для мене потрапити туди, показати свій талант, поспівати для людей. А зараз, коли я просто гуляю, і навіть в думках у мене не було брати участі вже в такому шоу, в цій грі. Я подарунок туди, долі. Я туди потрапляю, але, як класика жанру, не може бути все дуже добре. Я не могла стати вперед, тому що людей було багато, буквально 3 ряди. І я думаю, подивлюся, як це відбувається. Цікаво все одно побути в тій атмосфері, тим більше, що час дозволяв це зробити. Я стояла десь, я не знаю, можливо, третій або четвертий ряд від того маленького подіуму, на котрому, власне, ведучий веде цю гру. І не знаю, яким чином, видно, так мало бути. Переді мною мама з дитиною, з колясочкою виїжджає назад, і я опиняюся в 2-му ряді. Це вже ближче. Думаю, якщо підійдуть до мене з мікрофоном, то я заспіваю. І вже, власне, розпочалася ця гра, всі починають співати першу пісню. Це була пісня з репертуару Наталії Валевської «Палала». До мене підходить Ігор Кондратюк, але якраз в такому цікавому місці, якраз коли нижній регістр у вокаліста, і там не особливо покажеш голос. Я заспівала цю фразу, і він пройшов далі. І у мене такі думки в голові, я думаю, боже, я солістка філармонії, такий позор, хтось мене впізнає, а мене не вибрали. Для чого я сюди прийшла? Напевно, з кожним таке траплялося, з більшістю учасників цієї телепередачі. І це на самому ділі було дуже забавно. Потім він вибрав 2 учасників, Ігор Кондратюк, і йому потрібна була або потрібен був 3-й учасник. Він довго шукав, ходив із мікрофоном, даючи кожному заспівати акапелла по фразі, ніяк не міг вибрати. І тут абсолютно незнайомі люди, я була сама, до речі, в Києві, абсолютно незнайомі люди стояли за мною з усіх боків, починають показувати на мене пальцями, руками і кажуть, беріть її, вона тут. Я прям відчувала, як за мною мужчина це говорить і рукою майже доторкається до моєї голови. Її беріть, і вона тут. І Кондратюк підходить і каже, ви співаєте? Кажу, так. І він вибрав мене. І так я опинилася взагалі в цій телепередачі. Чи очікували ви на перемогу? Звичайно, не очікувала. Але мені було цікаво поборотися і перевірити власні сили. Але народ настільки позитивний зібрався, настільки вони дійсно об'єктивними були під час цієї телепередачі, що вони навіть в кінці скандували моє ім'я і дуже вболівали за мою перемогу, що, звісно, не може не радувати. Ви з дитинства займаєтесь музикою. От коли відчули, що успіх досягнуто, що ваші пісні слухають, на ваші концерти приходять, про вас знають? Мені здається, що таке поняття «успіх», воно є дуже, дуже масштабним. Тому що завжди успіху мало.
Спочатку успіх маленький, тобі його недостатньо. Совершенству нет предела. Мені здається, що успіх збільшується тільки. Спочатку він маленький, останні 2 роки найбільш продуктивні в моїй творчості. Тому що мені вдалося попрацювати з різними колективами, набратися величезного досвіду в своїй роботі. І, до речі, кажуть, без фанатизму не буває успіху. От дійсно мене можна назвати фанаткою цієї справи, якою я займаюся. Сцені з 10 років. От де навчалась співу? З 10-річного віку я була самодіяльною маленькою артисткою. Я вчилася сама, слухаючи різні записи, переспівуючи відомих виконавців. А потім я навіть не пам'ятаю, як це все почалося, хоча до 10-річного віку в мене був невеличкий такий період, коли я займалася в палаці дітей та юнацтва, в викладача Сабадош, десь 2 місяці по вокалу. Але так сталося, що перший мій виступ в 8-річному віці на сцену був абсолютно провальним. Я вийшла на сцену на дитячому конкурсі і забула абсолютно всі слова пісні. Мені вже підспівують із залу, а в мене такий ступор, я стою і не можу згадати. І з таким позором я зійшла з сцени. І 2 роки були такі мовчанки. З 8 до 10 років я не співала взагалі, ну, після такого провалу. А в 10-річному віці абсолютно випадково в школі почула, як я співаю на одному з заходів шкільних, і запросили мене на районну сцену взяти участь в районному конкурсі фестивалі.
«Хочу стати зіркою», що відбувався в Перечині, взагалі родом я з Перечинщини. Я виграла цей конкурс з двома піснями, які я підготувала за два тижні до цього конкурсу. Потім був обласний конкурс, теж на базі Перечинського районного будинку культури. Теж мав назву «Я хочу стати зіркою», але це вже був масштабніший, тому що з'їжджалися з різних районів і куточків нашого краю. І мені вдалося з тими таки двома піснями теж завоювати першу премію, стати лауреатом першого ступеню. Після тої перемоги вже якби вокалом я почала займатися трошки серйозніше. Але це не означає, що я займалася з викладачем, я займалася сама. Було багато конкурсів і різних концертів на території Закарпатської області, на які мене запрошували просто взяти участь. Так, я заразилася цією хворобою під назвою вокал. А де здобула музичну освіту? Музичну освіту я здобула спочатку в Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Євгеновича Задора, яку закінчила досить непогано, незважаючи на те, що підготовки музичної в мене не було бази. Я не закінчувала музичної школи. Це був відділ академічного співу. Дуже, я вважаю, що мені пощастило, в дуже хорошого викладача і сильного Підгородської Надії Миколаївни. Вона, до речі, ціле життя присвятила теж роботі в нашій Закарпатській обласній філармонії в якості солістки. Як поставились до вашого професійного вибору батьки? Адже ваш тато – директор школи, мама – держслужбовець, сестра – юрист. Чи підтримали вони вас? Мої батьки були дуже проти, щоб я пов'язувала своє життя з музикою. У нас в родині, в нашій великій родині, ніколи не було музикантів, я перша. І батьки мене навіть відговорювали, казали, що спів – це не професія, співачка – це не професія, тобі варто подумати про те, щоб займатися якоюсь кориснішою справою, яка принесе якийсь заробіток і так далі. Співачка – це не професія. До сих пір пам'ятаю ці слова, стоять в мене, вони завжди. А що вони вам сказали, коли ви приїхали додому з перемогою із телешоу «Караоке на Майдані»? Звичайно, раділи за мене. Зараз вони вже трошки по-іншому відносяться до того. Хоча після закінчення музичного училища, коли постав вибір про те, що робити далі і, власне, куди йти, я сказала, хочу в консерваторію, хочу вдосконалювати свій спів. Тут знову батькам це дуже сильно не сподобалося. Вони знову мене переконували, можливо, ти вступиш в якийсь інакший вуз, на якийсь інакший факультет. Вибирай сама, ми тобі не будемо заперечувати, тільки вибери, будь ласка, інакший напрямок. Але вже тоді в мене проявився такий сильний дух. Я все-таки відстояла свою думку і поїхала в Львівську національну музичну академію вступати, в яку вступила і в яку закінчила в 2012 році. Частиною вашої творчості є дует «Камелія», в якому ви співаєте тандемом творчим із Оксаною Ленард. От як виник цей дует? Ще під час навчання в музичному училищі довелося приймати участь в звітному концерті Закарпатської області. На тому звітному концерті Закарпатської області я виступала як сольна виконавиця. І виступав відносно молодий дует «Камелія» в складі Оксани Ленард та Віри Сентипал. Після тої поїздки, це, до речі, цей концерт відбувався в Києві, на головній сцені країни в Палаці «Україна». І після тої поїздки ми випадково з Оксаною Ленард зустрілися в центрі Ужгорода. Вона до мене підійшла і сказала, що от є така можливість спробувати себе в ролі її напарниці, тому що з попередньою учасницею дуету в них виникли невеличкі непорозуміння і їм прийшлося розійтися. Що я відповіла, що це би був непоганий досвід і я готова спробувати свої сили, спробувати взагалі себе в такій ролі, в ролі учасниці дуету. Жовтень у Карпатах вже золотить коси, грянула з 11-та, вже прощальна мить.
хто автор ваших пісень, з якими композиторами ви працюєте? Ми в основному співпрацюємо з закарпатськими композиторами, хоча в нашому репертуарі є пісні і київського композитора відомого, його прізвище Попернацький, а закарпатські композитори, котрі пишуть для нас, це Яна Садварій, Іван Попович, точніше, перепрошую, Василь Попович, поет Василь Кузан, а також від недавнього часу пишу пісні і я. Дует в своєму репертуарі має дві пісні, написані мною. Вас дуже багато що пов'язує з містом Львів. І в першу чергу це навчання. Але я знаю, що також ви взяли участь у мюзиклі. То розкажіть, будь ласка, про це. У мене в житті абсолютно випадково все відбувається, взагалі все. Але, видно, так має бути, тому воно і трапляється. Не пам'ятаю, здається, це був курс третій, і такий оголосили невеличкий кастинг на ролі в мюзиклу. І я сама не хотіла йти на цей, не планувала йти на цей кастинг. Але до мене підійшли на коридорі старшокурсники і сказали: «Мирослава, не вистачає такого голосу, як у тебе, мецо-сопрано, будь ласка, сходи на цей кастинг, це тобі згодиться в житті». Я пішла на цей кастинг, ми працювали перед відеокамерою, і за деякий час мене запрошують якби в основний, головний склад в цей мюзикл. Ми вели непогану таку концертну діяльність по Західній Україні, дуже часто виступали в межах Львівської області та саме на основних сценах Львова. З вами відбувся такий цікавий випадок, коли ви поїхали на кастинг, знову ж таки, який проходив у Львові, якийсь це був дуже такий мега-крутий кастинг, і ви пройшли його, але потім відмовились від участі. Що цьому стало причиною? Набирали дівчат в жіночий секстет. А там я вже дуже хотіла, я не знаю, що на мене не йшло, я взагалі людина стримана, а тут побачила якесь невеличке оголошення, як і думаю, ну варто, ну раз секстет і ну, обіцяє непогану перспективу, мені варто туди піти. Я прийшла на кастинг, так само мене обрали, і коли вже набрали 6 дівчат, от це якби основний склад, розповіли про те, як буде відбуватися, налагоджуватися робота цього секстету, що це буде не тільки вокал, це буде ще й акторська майстерність, це буде ніби як ціла постановка. І коли в нас розпочалися перші репетиції, і вже йшла мова про те, що в нас буде от такий репертуар, і ми його вивчаємо. Почалися перші репетиції, коли ми почали співати пісню. Я можу наспівати невеличкий кусочок. Давайте. Тумбала, тумбала, тумбала лайка. Я думаю, Боже, після оперних арій, після стілької класики, яку я переспівала, я буду співати отакі пісні. Я нічого не маю проти них, але це не властиво мені виконувати такий репертуар. Я вирішила, що я не зможу. Я не зможу співати те, що мені диктують. І мені прийшлося відмовитися після третьої репетиції. Сказала, що вибачте, але я не можу. Часто вас можна побачити солісткою на концертах естрадно-духового оркестру Закарпатської обласної філармонії. Розкажіть про співпрацю з цим колективом. Працюю в Закарпатській обласній філармонії солісткою вже більше 3 років. Зразу після закінчення навчання мене взяли на таку посаду. І розпочалася діяльність не тільки з цим колективом, але й з симфонічним оркестром, з ансамблем солістів «Гармонія», а також почала робити сольні програми просто як виконавиця, як сольна виконавиця. Відносно естрадно-духового оркестру, наша співпраця є тісною на даний момент, і я вже встигла дуже багато пісень
вивчити з ними і винести на суд публіки, зокрема, з заслуженим артистом України Володимиром Співаком, диригентом естрадно-духового оркестру. У нас непогані навіть і людські відносини. І взагалі, це дуже важливо, коли творчі люди, самі амбіційні по натурі, знаходять спільну мову. Також директор естрадно-духового оркестру Світлана Співак теж мені дуже симпатизує, як наш керівник. І мені дуже приємно співпрацювати з такими людьми і з усіма музикантами даного колективу. Ви багато подорожуєте, зокрема і з дуетом «Камелія», і симфонічним оркестром. От де вдалося побувати? З дуетом «Камелія» ми взагалі об'їздили десь половину Словаччини. Ми виступали на різних сценах, на різних фестивалях, дуже багато русинських фестивалях, фестивалів у Словаччині відпрацювали. Колись, ще студенткою музичного училища, мені довелося побувати в Будапешті і співати для української діаспори в Угорщині. У мене там були два сольні концерти, один по естрадному співу, а інший складався із класичної музики. Я виконувала цілий цикл романсів українського композитора Віталія Кирейка. Ви викладаєте в музичному училищі імені Дезидерія Задора. От які зараз студенти? Що їм подобається слухати? Студенти дуже талановиті, кожен по-своєму. Всі цікаві, всі хочуть вчитися і всі хочуть щось для себе брати. Мені взагалі дуже-дуже подобається працювати саме з студентами. От з учнями вже не так, з молодшими. Студенти свідомі, вони зараз настільки обізнані у всьому, у них є доступ до інформації, якого, наприклад, ще мій студентський час, мій студентський період так, ну, якби не було поширено сидіти в соціальних мережах чи в інтернеті, читати дуже корисну іноді інформацію. А зараз вони мають можливість порівнювати, мають можливість слухати різних виконавців, різних світових музикантів і рівнятися вже на них. Тому дуже цікаве у нас і насичене студентсько-викладацьке життя. Також ви займаєтесь вокалом з дітками в школі мистецтв. От ви говорите, що ну, з ними не так подобається вам займатися, важче, напевно. З ними важче, це правда. Вони маленькі, вони такі чисті. І треба мати неабияку терплячість, аби передати їм тільки такі найсвітліші і нічим не зіпсувати той малесенький кришталевий голосок, який тільки формується і ще не встиг до кінця сформуватися. З ними треба бути дуже обережною. В цьому і полягає складність такої роботи з маленькими дітками. У мене є учні, починаючи від 7 до закінчуючи 12 роками. Ваша донька хоче стати співачкою, як мама? Моя донька перебрала цей дар, цей талант. Вона дуже чисто інтонує. Вона артистична, але перед публікою вона поки що не готова виступати. Вона соромиться. Вона може собі це дозволити тільки в такому тісному колі. Не можу сказати, чи вона буде пов'язувати своє життя з такою професією. Але якщо вона захоче працювати в такій сфері, то я не буду заперечувати. От буває так, що потрібно виходити на сцену, ну а настрій не такий піднесений. Як боротися з такими моментами? Для того існує професія артист. Ти артистка. Ти із сцени даруєш людям те, чого не купиш навіть в аптеці. Це радість. Ти завжди маєш виходити, посміхатися і заряджати своєю енергетикою весь зал. Тому на кожному концерті артист мусить збиратися і мусить виконувати свою місію, своє покликання. Embrace me, you.
Пані Мирослава, я також знаю, що ви почали працювати над повістю, життєвою повістю. От розкажіть, будь ласка, що це буде за твір? Робота тільки розпочалася, але вона така буде не тільки про мій життєвий якби, шлях і історії з концертних випадків, з концертного життя, але ще й буде містити в собі взагалі такі деякі факти взагалі із шоу-бізнесу чи з мистецького бізнесу, взагалі концертної структури нашого краю. Називається, назва якби вже є, так? Називається «Шлях до слави, шлях в нікуди». Тому я обов'язково, коли закінчу роботу над цією повістю. Ми вас ще раз запросимо і ви нам про неї розкажете. Дякую вам за розмову. Ми бажаємо вам підкорення найбільших сцен і досягнення найвищих вершин. Велике спасибі. У нас в студії була Мирослава Швах-Пекар, співачка та переможниця шоу «Караоке на Майдані». Ви дивились програму «Арт-простір». До нових зустрічей і побачимось з вами за тиждень.